Концерт з піснями, танцями та за участю військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України відбувся у місті Свалява. «Армія з народом» – саме таку назву має всеукраїнсько-патріотичний мистецький проект. Через музичну культуру і мистецтво загалом військові намагаються стати ближче до цивільного населення та пропагувати військову службу в Збройних силах України. Загалом проект, ми його придумали так, як засіб комунікації Збройних сил України з цивільним суспільством. У нас беруть участь 5 колективів, провідних військово-музичних колективів. Військово-музичні центри сухопутних військ, які сьогодні буде давати концерт, виступ тематичний такий. Крім того, центри військово-музичного мистецтва повітряних сил і військово-морських сил. Військовий оркестр військової академії міста Одеса і заслужений академічний зразково-показовий оркестр Збройних сил України з міста Києва. На Закарпаття з концертною програмою приїхав саме військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України з міста Чернігова. Ми представляємо, перш за все, Збройні сили. Якщо це відображається в концертній програмі, в нас є твори патріотичного спрямування, є твори українські народні, є твори популярні українські, але в нас повністю весь репертуар український, скажімо так, україномовний. І саме цим проєктом ми показуємо, що армія і народ – це єдине ціле, і не буває народу без армії, а в народі армії також, якщо її немає, то це ми вже знаємо, до чого може призвести. Долучились до проекту «Армія з народом» і представники Закарпатського комісаріату. Знайомити наше підростаюче покоління з традиціями українського війська. Олександр Тимнов, зокрема, показав, що включає в себе пайок військового. Сніданок включає в себе каша гречана з яловичиною. Паштет. Може бути не тільки гречана, може і інша каша бути. Паштет печінковий. Кава натуральна, розчинна, цукор, волога серветка. Представили тут також і зброю. Це протитанкові ракети. Раз, два, три, вони різного калібру. Це ручні гранати РГД-5 і Ф-1. Це запали до них. Вся зброя представлена тут, є учбовою зброєю. Наразі ми користуємося всією зброєю і в АТО, і в загальному. Шугу на теперішній момент. Є нові зразки озброєння, нові зразки зброї, котрі надходять зараз у Збройні сили України. Проект «Армія з народом» будуть реалізовувати протягом 2019-2020 років. За цей час військові планують дати близько 200 концертів у всіх 24 областях нашої держави.